Сьому сесію ми закінчили прийняттям надзвичайно важливого закону про тимчасово окуповані території Донбасу. Однак цей закон досі не може набрати чинності через формальності регламенту, якими скористалася купка прокремлівських колаборантів у парламенті. Їхня постанова про анулювання голосування за закон не просто затримує його впровадження, воно допомагає ворогу уникати відповідальності за скоєні злочини. Закон про тимчасово окуповані території – базовий документ, який виконав головне завдання. На законодавчому рівні вперше встановлений факт збройної агресії Росії на Донбасі і факт окупації цих територій так само, як і Криму. Однак цей закон заклав лише основу для формування цілісної, системної і послідовної державної політики щодо держави-агресора і створення передумов для відновлення територіальної цілісності України. Базовим принципом цій політиці має бути зміцнення національної безпеки, безпеки всіх українців і нашої держави. Це аксіома. Окрім того, в основі позиції України має бути вимога притягти Росію до відповідальності. Не може бути жодних поступок агресору, який грубо порушив основоположні принципи міжнародного права. Не може бути жодних спроб нав'язати нам сценарій розв'язку ситуації, які суперечать природі конфлікту. На Донбасі і в Криму зовнішнє вторгнення, а не вигаданий кремлівськими пропагандистами внутрішній конфлікт. Від цього треба відштовхуватися в політиці України щодо агресора та окупованих територій. Парламент чекатиме від президента таких ініціатив та законопроєктів. Це відповідає його конституційним повноваженням. Народний фронт пропонує у вівторок першим питанням поставити голосування постанови друзів Януковича та Путіна і благополучно провалити її. Тоді, пане голово, звертаюся до вас невідкладно підписати прямо в сесійній залі даний законопроєкт і направити його на підпис до президента. Ми не повинні зволікати з цим питанням. Народний фронт відстояв прийняття цього законопроєкту, і ми доведемо судову справу до успішного впровадження.